Всім привіт, це Ора, і сьогодні ми знову говоримо про премію, але цього разу це буде Українська національна премія імені Тараса Шевченка, і лауреати були оголошені 9 березня, про них ми і поговоримо, тому що сама церемонія відбудеться 22 травня в річницю, в день перепоховання Тараса Шевченка на Чернечій горі біля Кенова. І церемонія відбудеться там же, що в новому культурному центрі. І ми починаємо. Я вже зачепила тему того, що лауреати були оголошені от буквально кілька днів тому, а церемонія сама відбудеться аж в травні, тобто через 2 місяці, навіть більше. І я взагалі розумію символічність обох цих дат і чому були обрані саме вони для і оголошення переможців, і для церемонії. Просто я не знаю, наскільки це раціонально робити премію саму як церемонію аж так пізніше від оголошення лауреатів. Можливо, це зв'язано теж з тим, що зараз коронавірус, і вони очікують, що до травня це трошки розгулиться, і можна буде зробити більш-менш нормальну премію, як це було приблизно в такому ж форматі, як минулого року. Що ви думаєте, правильно зробили чи ні? Напишіть в коментарях. Зараз ми вже переходимо до переможців. І перша номінація, про яку ми поговоримо, це журналістика і публіцистика. І в цій номінації переміг Станіслав Асєєв. Він є кореспондентом Радіо Свобода і Радіо Донбас. І він переміг з книжкою «В ізоляції». Це взагалі його перша книжка, яка вийшла у 2018 році. Після того він видав ще кілька. І ця книжка – це є збірник його статей і есеїв з окупації. З окупації в Донецьку. На момент самої навіть виходу книжки перебував в незаконному ув'язненні в Донецьку. Зараз він вже, на щастя, там не є. А, до речі, ілюстрації до цієї книжки робив Сергій Захаров, який сам провів такі собі ізоляції 1,5 місяці. Тобто це таке поєднання в одній книжці двох людей, які добре розуміються в цій темі. Не скажу, що це якийсь добрий досвід, але ми можемо завдяки цьому дізнатися про цей досвід, власне, за допомогою цієї книжки. В номінації «Кіномистецтво», я думаю, нікого не здивує, що переміг фільм «Атлантида» режисером, сценаристом і оператором, постановником якого був Валентин Васянович, а художником-постановником був Владлен Одуденко. Я про цей фільм вже розповідала неодноразово в своїх відео, тому я не буду сьогодні на цьому зупинятися, просто скажу, що цей фільм варто подивитися. В галузі візуального мистецтва переміг проект, який є відео- і фотоінсталяцією художника Бориса Михайлова. Цей проект називається «Випробування смертю». Взагалі, проект розповідає про суспільство і про зміни в суспільстві, як і на політичному, так і на соціальному рівнях. І сам автор Борис Михайлов виступає в цьому проекті як режисер. Взагалі, я бачила фотографії з цього проекту, і вони дійсно дуже емоційні і дуже такі живі, і справді передають те, що автор сам хотів цим сказати. В номінації «Література» перемогла Оксана Луцишина з своїм романом «Іван і Феба». Дія цього роману звертається в останні роки радянської влади і в перші роки незалежності України. Тобто це такий роман, який розповідає також і про історію. Я думаю, взагалі, що такі книжки, вони є одними з найкращих, якщо хочеться прочитати щось, якийсь роман, не історичну книжку, але якщо хочеться дізнатися про якісь події, власне, зсередини, з погляду, з точки зору, власне, людини, яка там знаходилася. Так що, якщо маєте можливість і бажання, то прочитайте цю книжку. Номінації «Музичне мистецтво» переміг проект, який називається «Архітектура голосу». І цей проект створила агенція, яка називається «Вухо». Директоркою цієї агенції є Олександра Андрусик, а співзасновником агенції є Євген Шемальський і виконавча продюсерка Катерина Сула. Це взагалі є такий як цикл концертів, де автори намагаються поєднати музику з місцем, де вони її виконують. Це такий дуже емоційний і такий дуже локальний концерт, така локальна музика в кожному місці, де вони її виконують. Взагалі, я бачила відгуки, я читала відгуки на ці концерти, і там тільки позитивні відгуки, всі в захваті. Тому, якщо ви маєте можливість колись відвідати ці заходи, то обов'язково зробіть це. В номінації «Театральне мистецтво» перемогла вистава «Верба», яка була написана за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня», і поставлена вона була Національним академічним театром імені Івана Франка. Взагалі,
роботу над виставою очолював Сергій Маслобойщиков, і він був автором інсталяції, режисером, постановником, художником, сценографом. І також Наталія Роднюк, яка була художником по костюмах, і Олександр Бергма, який був композитором. Взагалі, Сергій Маслобойщук є відомий український режисер і сценограф, і мені дуже подобається, що зараз Шевченківська премія, власне, нагороджує таких людей, які справді творять сучасну українську культуру. Я говорила про це вже в попередньому своєму відео про Шевченківську премію, що ця премія стала такою більш ближчою до людей, тому що дійсно нагороджуються такі речі, якими цікавляться також звичайні люди, які просто там ходять в театр, слухають музику, і вони також слухають ось ці всі речі. І мені дуже подобається, як вони зараз, кого вони обирають лауреатами і переможцями. Це одне й те саме. Насправді, це всі номінації, які є на цій премії, тому я не була впевнена, чи робити таке от окреме малесеньке відео про ці номінації, про цих переможців, тому що відео вийшло досить коротке, можливо, ви би хотіли також почути мою думку про саме нагородження, про те, як премії вручалися, як я це зробила минулого року, розповідала і про переможців, і про те, як мені, чи мені сподобалось, що мені сподобалось більше в самій церемонії. Тому, якби ви хотіли, щоб я зняла окреме таке відео, власне, травні, коли відбудеться церемонія, то напишіть мені в коментарях, або я просто, наприклад, скажу свої враження в інстаграмі, підписуйтесь, якщо ще не підписані, я там багато цікавого взагалі розповідаю, і напишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи ви погоджуєтесь з переможцями, кого з них ви знали, кого не знали, ким зацікавитися зараз. Мені дуже цікава ваша думка, дякую вам за увагу, і ставте, будь ласка, лайки, для мене це дуже важливо, так ви мене підтримуєте, мотивуєте, і до зустрічі в наступному відео.